Знову про дівчат. У Харкові міліціонери не спали три ночі поспіль. Результат, кажуть, був того вартий. Вдалося відловити майже 40 повій. Усім дівчатам виписали штрафи і відпустили. Правоохоронці ж дійшли висновку. Для того, щоб перемогти проституцію, треба або зовсім не спати, або щось таке міняти у законах. Здравствуйте. Заходіть, будь ласка. Акуратненько двір. Дівчатки, телефончики виключаємо. Галантний водій та комфортабельний автобус. За проїзд грошей не беруть. Кінцева зупинка – райвідділок міліції. Тут таки доведеться заплатити. Усім без винятку пасажирам виписують штрафи. З даними гражданками була проведена профілактична бесіда о недопущенні заняття проституцією. Вирішується питання о привлеченні їх до адмінвідповідальності к штрафу за заняття проституцією. Полювання на метеликів тривало три ночі поспіль. Дівчат міліціонери ловили на центральних вулицях Харкова, причому на живця. Попереду йшла престижна іномарка з двома оперативниками всередині. Ті прикидалися клієнтами. Улов 37 повій. Трудне матеріальне положення, маленькі діти. Нігде не працюю, тому що діти часто боліють. Сожалею, ну, як би виходу поки у мене немає. Жінкам від 18 до 35. Усі вийшли на дорогу тільки через фінансову скруту. Інших причин немає. Молоді дівчата, здебільшого приїжджі і з віддалених районів області, кажуть, тілом заробляють на навчання. Работала спочатку на Барабашова. Не дозволили гроші жити, знімати квартиру і пішла на цю роботу. Ті, кому за 30, на панель вийшли після розлучення. Мовляв, дітей на зарплату продавця не нагодуєш. Занимаюсь уже год. У меня дело в том, что двое детей, и не хватает денег на питание, на одежду. Вот. Я работала на Барабашова, работала в магазинах. Ну, у меня просто такая ситуация сложная. Мужа нет, я живу сама, детей воспитываю сама, денег не хватает. Ну, пришлось. У райвідділку імена дівчат заносять до спеціальної бази і дають направлення, щоб пройшли медичне обстеження. Максимальний штраф за заняття проституцією – 170 гривень. До речі, саме стільки жінки заробляли за годину. Втіх, та й то це мінімальна такса.